Друзі, увага на вчителя! Подивіться, яка краса! Хто зліпить з пластиліну кращого кошеня у світі, то його і отримає. Час пішов! Усі готові? Тоді розпочинаємо! Прикольний пластилін! І для початку мені потрібно розірвати його на дві частинки. Ніяк не виходить! Джулі, дивись! Є спеціальний ніж, і ним можна легко розрізати. Бачиш? Дякую, Алекс, ти такий розумний. Пластилін розрізала, тепер кожну частину потрібно розкатати на довгі сосиски. А мені потрібна качалка. Зараз розкатаємо пластилін як тісто до потрібного розміру. Відчепну трохи білого, скатаю в маленькі кульки і вставлю в блакитний круг. Ви тільки подивіться, яка гарна мордашка! Справжній котик! Ого, у Алекса і справді крутий котик! Але в мене буде не гірше! Особисто я обожнюю мультик «Том і Джері». І мій котик дуже сильно нагадує мені Тома. Згодні? Тоді напишіть про це в коментарях. О, зараз покажу Алексу! Мамочки, це ж якесь чудовисько! Мені погано! Упс, здається, я його вирубила. Ніколь, що робити? Алекс, ти як? Все гаразд. Але де мої окуляри? О, ні, вони зламалися. Давай, зараз я їх полагоджу. У нас же є пластилін. Заклеїмо і будуть як нові. От і все. Тримай, Алекс. Реально як нові. Круто, дякую, Джулі. Поки вони там базікають, я вже виліпила голову та хвостик свого ідеального котика. Залишилось лише зробити мордочку. Краса! А що там з часом? З часом? Час вийшов. Друзі, чекаю ваші роботи. Джулі? Правда, милий? Ти хочеш, щоб нам із кошеням кошмари снились? Не підходить. Алекс? Також слабкувато. О, а ось у Ніколь самий милий та гарний котик з усіх. Бачу, що старалась. За це отримуєш приз. Це диво дісталося мені. Я назву його Містер Мур. Гарненький. Джулі, перестань. Ой. І так, у мене для вас новий подарунок. Це дрон Пікачу. Як вам? Приголомшливий. Хочу такий. І я. Тоді починайте творити, тому що час вже пішов. Вже приступаю. Почну з чорного фломастера. Так, а чому не дується? Дивно. Спробую ще раз. Нічого не розумію. Чого не видувається? О, нарешті вийшло. Виявляється, треба було дмухати сильніше. Мордочка Пікачу майже готова. Фух, а малювати цими фломастерами виявилось не так-то й легко. Тепер кіт йде яскраво-жовтий колір. Бо це ж Пікачу. Здається, здорово. Я спортсменка, тож у мене сильні легені. Зараз видаємо красивий малюнок за 2 секунди. Чудово! Додам деталей, трохи чорного. Ну ось і все. Клас! А що там у Алекса? Та нічого особливого. Просто звичайний малюнок Пікачу. У Алекса просто розкішний малюнок. Але у мене є план. Я не дозволю йому перемогти і допоможе мені в цьому Жуйка. Гей, Алекс, дивись, що там? Пікачу літає. Ну а тепер треба заклеїти йому фломастер. Готово. Джулі, та ніхто там не літає. Гаразд, я продовжу малювати, не відволікай. А де фарба? Ну ж, подавай. Може фломастер засох? Ой, пробачте, дівчатка. Ну ти і смердючка. Та годі вам, ну чого ви? Я ж кажу, я не винен, це все фломастер. Зачекайте, а що це таке на фломастері? Жуйка? Так ось чому у мене не виходило. Тепер все піде як треба. Ідеальний малюнок готовий. Як вам? От блін, на мені ж протигаз. Так-так, і як ви будете в них малювати? Так-так, друзі, час вийшов. Показуйте свої роботи. Хто буде першим? Бачу, що Ніколь не терпиться. А, Ніколь, хотілося б сказати м'якіше, але це жахливо. Джулі, малюнок життєрадісний, але на оригінал не схоже. Алекс, а що в тебе?
Ось це так! Просто чудово! Вітаю з перемогою! Яка краса! Велике дякую! Цей Пікачу такий крутий! У мене тепер є справжній дрон! Був твоїм, став моїм! Джулі, як ти могла? Увага сюди, друзі! Ваш новий приз знаходиться під цим клошем. І це пончик. Ідеальний, гарний, смачний, апетитний. Хто намалює краще всіх, той його і забере. Час пішов. Намалювати пончик звучить просто. Правда, я ще ні разу в житті не малювала скотчем. Неможливо відірвати. Точно! У мене ж є манікюрний набір. От зараз діло піде. Буду відрізати по шматочку і наклеювати у формі пончика. Ще смужку от сюди і сюди. А тепер додамо трохи посипання з кольорового скотчу. Ой, яка краса вийшла! Алекс, ти що, за мною стежиш? Ні, Ніколь, я просто спостерігав. І до мене прийшла геніальна ідея. Мені знадобляться ножиці, лінійка та циркуль. Для початку я намалюю ідеальне коло, а потім друге. От пончик і готовий. Тепер я буду клеїти скотч так, щоб зберегти ідеальне коло. Готово! Ну а тепер додамо маленькі шматочки кольорового скотчу. І посипання також готове. Я професіонал! Джулі, як справи? У мене все гаразд. Бачу, ти знову хочеш перемогти, Алекс. Ні, я тобі не дозволю. У мене є ідеальний план. Скотч круглий та рожевий. І він вже сам по собі нагадує пончик. Залишилось тільки вирізати йому кольорову посипку. Ось так. Готово. Не відрізнити від оригіналу. Ну що, я встигла? Встигла, але час вийшов. Давайте подивимось на ваші роботи. Ніколь. Це виглядає просто жахливо. Джулі? Ти що, гадаєш, що ти розумніша від усіх? Цей пончик надто малий, не піде. Алекс? Ось це так. Саме ідеальний пончик зі скотчу знайдено. Забирай, смачного. Я переміг, ура! Навіть не дивіться, і крихітки не дам. Я з'їм його сам. Вау, він ще й з начинкою. Яка смакота! Зупинитись просто неможливо. Він такий солодкий та смачний. Останній шматочок. Фух, мені вже важко, але я впорався. Оце живіт, Алекс! Сподобалось наше відео? Тоді скоріше підписуйся на канал Борода, став лайк та залиши коментарі. Попереду на тебе чекає ще багато чого цікавого. Ну а поки що, бувай!